14 років тому, воюючи з чиновниками, американський військовий інженер обладнав бульдозер бронею. Він зруйнував 13 будинків і завдав збитків місту на 7 мільйонів доларів. Сам Марвін застрелився, і крім нього ніхто не постраждав. Житель штату Вермонт пішов іншим шляхом. Місцеві чиновники протягом 10 років не давали йому згоди на будівництво двох гаражів. Тед втомився чекати і придумав, як помститися непоступливим бюрократам. Він установив на своїй ділянці незвичайний арт-об'єкт із підсвіткою заввишки майже 5 метрів. Величезну скульптуру у формі руки, яка показує непристойний жест, видно майже з усіх куточків міста. Місцева влада не може змусити Теда прибрати руку, бо вона підпадає під категорію арт-об'єктів та охороняється законом. Гумор кращий за насильство.